Це відео відзняли місцеві. На ньому саме той дикий цап, який уже місяць тероризує людей. Дика тварина не боїться селян і тлумить їх щосили. Лади, лади. Михайло показує шрами на коліні. Ця бойова травма від сутички з диким цапом на сам Великдень. Я собі йшов, а він ззаді до мене, на мене підбіг за мною. Ні з того, ні з цього. Так. Про те, що на нього напав звір, чоловік одразу повідомив єгеря. Утім, той не повірив, а за кілька тижнів стався черговий напад. Цього разу на місцеву поштарку. Жінка на камеру говорити не хоче. Каже, такої слави в селі не треба. Тут, тут, і тут, і тут. Ще дві рани тут є, бачите? Та вона розказувала, плакала і сміялася. Ну, а зараз вам як? Ну, нормально. В лікарні навіть не повірили. Казали, що всі приходять, що чоловік побив, а вас цапка. А потім ще кілька нападів. Звір кусав людей і колов рогами. Люди одразу звернулися до сільського фельдшера. Ну, рани невеликі, шити їх не треба було. Переважно стегна, ноги рогами. Отакі колоті рани. Мешканці десятими дорогами обходять околицю села. Саме там востаннє і бачили тварину. Тут сильна хаща. Дід насадив був колись лип, акацій. І тут багато, ну, заросло корчами, так багато дуже. І він тут собі виходив то на цей бік, то на другий бік. Та страшно, як не страшно? Боялися люди, як? Ми на цвинтар не можемо піти робити порядок, бо боїмося, що він там ходив. Селяни з єгерем відтепер полюють на цапа, та поки безрезультатно. Справді, от ви йдете, гілочка тріснула, все. Вона, виходить, вуха нащурила, вона вже затаїлася. Єгер переконує, дику тварину, ймовірно, намагалися приручити. Саме тому цап не боїться людей. Утім, причина нападів не зрозуміла. Справа в тім, що дика тварина ніколи в життю не підпустить так близько людини. Якщо вона побачить, вона просто втікає і все, тут без варіантів. Є маленьке припущення, що, можливо, вона його скаже, що його вкусила, скаже, на лисиця. Засідки таки дали результат. Рогатого терориста впіймали, та перед цим він покалічив ще одного селянина. Коли я повернувся, вже хотів йти геть, він мені напав мені ззаді, прямо проткнув тут ногу. От тут одна, друга от тут. У сутичці зі звіром перемогла людина. Я його положив на землю, попросив хлопців з автобуса, щоб принесли з бардачка кухонного ножа, ну і перерізав горло йому. Тушу дикого козла відправили на експертизу, аби перевірити, чи є таки в нього сказ. А поки всі постраждалі проходять курс профілактики сказу.